Кожному житті сподарунчила Божия ласка, вера просим Бога за наши слабости и грехи, как младенчик в этой таямнице Христа щедрый плен. Споведаюся Богу всемогущему и вам, братья и сестры, что сгрешил я вини, думаю, словом, ушибком и занятием. Моя вина, вини великая вина. Тому прошу Наисвятейшую за все Преподобную Марию, усих ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай измилуется над нами Бог всемогутный, отпустивший нам грехи, ведя нас до життя вечного. Аминь. Читание первой книги Владарства. У тих днів у Гібеоні з'явився пан Соломон. Уночі під час сну і сказав, що хочеш, щоб я дав тобі. І сказав Соломон, тепер, пане Боже мой, і поставив королю слугу твоего, замест батьки моего Давида, але я молодый и недосвеченный, как володарец. И вот слуга твой сярод народу твоего, який ты выбрал
народа такого великого, что нельзя полечить и переписать. Тому дай слузе твоему сердце, якое буде разуметь, як керовать народом, як одрозниць добро и зло. Бо хто ж може керовать таким величавым народом, як твой? И сподобалося пану то, о чем Соломон просил его. Тады пан сказал ему: покольки ты попросил себе этого, а не попросил долгого життя, багаття або злоби своїх ворогів, але попросил розуму, как уметь судить, то я зроблю поводле слова твоего. Я дам тебе такое мудрое и разумное сердце, якого не было до тебе, и ни у кого не будет после тебе. Это Слово Божие. Читання послання святого апостола Павла до Римлян. Брати, ми ведаем так само, что тем, кто любит Бога, покликанным по Его постанове, усё содейничает деле добра ихнего. Бо кого Он наперед познал, того и предвызначил быть подобным того за Сына Своего, как Он был першородным между многими братами. А кого предвызначил, того и покликал. Кого покликал, того и оправдал. А кого оправдал, того и уславил. Что ж скажем об этом? Коли Бог за нас, кто супротив нас? Той, який Сина Свого не пошкодував, але отдав Його за усіх нас, як же нам і дасть разом з ним всього. Это Слово Божие. Дякуємо вам, Богу. Alleluia, alleluia, alleluia.
Святого Євангелія Павла Матвія. У той час Ісус сказав народу: «Володарство небесне подобне до скарбу, схованого в полі, який знайшов чоловік і утаїв. У радості від этого юнидій продає все, що має, і купляє гете поле. І ще володарство небесне подобне до купця, який шукає пригожих перлин. Знайшовши одну коштовну перлину, юнидій продає все, що має, і купляє її». Гэта слово Божье. Слава Тебе, Христе. Коли мы слухаем некие расповеди, некие истории, то чим довше слухаем, тим, звичайно, эта розповідь становиться уже таким менш цікавим. Але коли там з'являється слово «алірат», то одразу хочеться слухати далі. Подобним чином составляются сценарии сериала. Коли здавалося б, що уже всі будуть щасливі герої цього серіалу, то знову зовсім раптом з'являються нові які обставини, околічності, моменти. І вони, може, навіть такі не вельми значні, але раптом лос героїв зміняється, і є ще про що глядіти роботу місяць, год, прогнозом. У некій ступені так само і сьогоднішнє Євангеліє приміняє подобний прийом. І той, хто орав, і той, хто гандлював перлинами, вони жили звичайним життям, щоденно. І вони займалися тими речами, які не займалися завжди. Але Ісус каже про те, що все ж таки Боже володарство відкривається рано, несподівано. З одного боку, льоси цих героїв сьогоднішнього Євангелія, вони якби подобні. Один і другий знайшов те, чого не особливо сподівався. Хоч розниця в тим, що перший здавалося, що знайшов це випадково, а другий, він все ж таки мав надію, сподівання, він проглядав, що тут перший. Він шмат певно бачив в житті. Але якраз сьогодні знайшов те, що якби, для його льосу, для його кар'єри з'являється нічим особливо коштовним. І ці історії сьогоднішні, вони розказують про те, що до того, що в житті справді важливо, що справді коштовне, все ж таки треба яким чином підходити. Це не те, що ми маємо просто тому, що маємо. Кажуть, що поводле законодавства Израиля, коли нехто знаходив скарб, то коли знаходив на своїм полі, то був господаром цього скарбу. А коли знаходив на чужим полі, то або повинен був віддати господару, або скрасти. Тому що це знаходив нечто не своє. Тому для того, хто щоденно орав землю, так важливо було не тільки знайти цей скарб, а пізніше зробити шериф заходів, не ведаю, економічних, юридичних, щоб стати господаром поля. Хоч йому цікавість була переважно не в тим, щоб здобути це поле, а в тим, щоб стати повновартісним і морально, і юридично господаром цього скарбу. Так само і в другому випадку, той, хто розбирається в тих перлах, не тільки знайшов цю перлу, але так само некий час він був потрібний для того, щоб підрихтуватися, щоб стати повновартісним господаром цієї перлі. Мені здається, що ця історія в некій ступені ілюструє так само у літеральному сенсі наші відносини і до нашої віри, і до нашого Бога. У некій ступені вельми часто ми з'являємося, більшість з нас не здається, з'являємося тими, хто католики, ці християни, ці віруючими людьми, з'являємося якби автоматично. Здавалося б, що наші батьки,
были верующие, там больше, меньше, але верующие, дяды тем больше, уже за еще больше были верующими. И в некой ступени нам самим якби складано вже бути невіруючим. Ми, як той перший герой, випадково насунувши на цей скарб, тільки у більшості випадків нам здається, що ми цей скарб уже маємо, що він уже наш. Хоч і часто цей скарб віри, він ще наших батьків або наших дядів. У випадку другого, тобто Андлява Перлами, його ситуація якби більш складна. Він включає все ж таки той чоловік, який не отримав дар віри у спадщину. Быть може, він перший, хто шукає того, що віра справді є, але як її знайти, де вона справдна. Ну, быть може, що так само ми ведаємо льоси різних наших колег, сябров, знайомих, які з одного боку якби хотіли бути віруючими, а з іншого боку не мають цієї спадщини. І тому, ну, не веду, в одной церкві шукають, або в другой, або в одній церкві, або там, не веду, якісь екзотичні релігії шукають і так далі. І все ж таки момент, коли знаходять нечто, що справді коштовне, це подобно до моменту, який має сьогоднішній герой з Євангелія, коли знайшов ту одну перву, яка його найбільше здається йому справді. І думаю, що в некій ступені це льос кожного з нас, одного героя, льос одного героя, другого, він дійсно нам близько. З одного боку, може, ми і маємо спадкоємцями, а з іншого боку, все одно шукаємо і повинні знайти, повинні переконатися того, що ми знаходимо, це наше. Але все ж таки, думаю, що одно з найтяжчих питань, яке кожному з нас доводиться решать, это чи то, что мы знайшли, это уже та самая коштовная первая. Те, что треба далее шукать. И это то питание, которое нам еще жить мы будем отказывать. Але все ж таки так само, ну, безумовно, есть некие ориентиры для того, как вызначать то, что мы знайшли, и оно больше коштовное того, что было ранее. Я чув такую историю, что коллег по одного семінариста на екзамені, між іншим, викладовця запитався, як би ти шестигодовому дитяті розказав, чому ти пішов у семінар. Ну і студент був серйозний, і вчився на 10-ті, на 30-ті, не відомо. Ну і тому став так логічно розказувати, що ввогуле костюл, меркование костюла про святарство, як стати святаром, які документи в костюлі, що папа говорили і так далі, і так далі, і так далі. А професор каже, для дитяті хіба було б достатково, коли ти йому сказав, що ти відчуваєш себе щасливим чоловіком. І вельми часто, все ж таки, не треба шукати ніяких таких наукових обґрунтувань, чому для нас тое варто, чи тое варто. Коли ми, не веду, поступаємо в ніяку навчальну установу, коли ми відчуваємо тое, що гэта спеціальність тая, якою нам хотілося бути на «ти», то это значит, что мы не благим керунку идем. Коли мы выходим замуж и поженимся, и отчуваем от этого счастья, коли мы поступаем в орден, не ведаю, в семинарию идем, коли мы связываем, бачим в этом свой лёс, то это значит, что мы идем в властивую керунку. И сегодняшнее Евангелие все ж таки нас захочет до того, как мы заущоды все ж таки шукали, и при этом были людьми больше счастливыми. Один і другий чоловік, безумовно, яны патрабують шмат заходів і праці, каб здабити тое, на чому імкнулися. Але яны робять гэта з энтузіазмом. Яны робять гэта вельмі ахвотна. І гэта, як бы, гаворыць нам пра тое, што яны рухаюцца ў уласцівым кірунку. Усе рэкі, так ці інакш, заканчваюць свой лёс у акіяне. І Божае владарство гэта той акіян, да якога кожному з нас, як раце, як ручаю, треба добратися. Але, безумовно, кожен з нас повинен мати свій льос. Не можна жити вірою дядов, бабулів, сусідів, знайомих, святаров. Папи Римського треба жити своєю вірою. А тому треба її відкривати у собі як нечто коштовне, як нечто особливе, як скарб, як перл. Амінь. Нашу віру. Віру в єдиного Бога, Отца всемогутнього,
ненасудного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего спасения, зашел с неба и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный сам за нас, при Понтии Пилате, был замученный и похоронен, и на третий день воскрес по Писанию, и взошел на небо, сядет справа Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и якого царству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який зайца и сына походит, якому разом зайцов и сына належит поклонение и хвала, який промовлял пророку, веру в один и святый Апостольский костел, вызнаю один крест для отпущения грехов и чекаю воскрешения померов и життя вечного будущего свете. З вірою Божу Отця Христа унесем ради Его посредничества до Бога Отца наша супольная молитва. Молимся за святый костел, как яко вера, надежда и любовь показывали свету шлях до Божьего владарства. Тебе просим. Молимся за святого Отца, как под керовництвом Духа Святого, и Он содействовал умацеванию всех христиан за правдой и едности. Тебе просим. Молимся за керовников держав, как вырашаючи тяжкие проблемы, и накировались принципом огульного добра для всего гражданства. Тебе просим. Молимся за молодых людей, яких Христос лично проповедует добрую новину о Божьем владарстве, как дело Его, и они смогли покинуть усел и знайшли в этом соправдное счастье. Тебе просим. Молимся об добром надворье на час сулетнего жнива. Тебе просим. Молимся о потребных ласках для каждого из нашей парафии. Тебе просим. Молимся за нас, удельников этой святой литургии, как мы умеем дяковать Богу за огромную Его допомогу. Тебе просим. Просим Тебе, Божий ученика, принять расставание узносить, да Тебе молитвы и учились распознавать Твою волю. Прос Христа, Пана нашего. Аминь. Всемогутний Боже, прийми дари, які ми Тебе складаємо з того, що дякуєш Твою щедрості отримали. Нехай прозмост Твої ласки
гэтая ахвяра освятить наше земное жыццё и приведет нас до радости вечной праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. І з духом Твоїм. Угору серце. Узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і спаведна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усімагутны вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Девы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём. Сваёю мукаю і знішчыў нашы грахі. Паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хозанна на вершинах, благословенный Христа, Сына Твоего, Пана нашего, как принял и благословил гэтые дары, гэтые приношения, гэтую святую и беззаганную хвалу. Складаем я Тебе найперв за Твой святый католический костел, будь ласкав даровать супокой, маховать, єднать и керовать его во всем свете, разом со слугой Твоим, Папом нашим Франтишком, бискупом нашим Тадеушем, бискупом Юрием, бискупом Александром, и усими, кто верно заховывая и вызнає католицкую и апостольскую веру. Памятай, Пане, про слугу Твоих. И про всех тут присутных, верностью отданность, яких Ты ведаешь. За их мы приносим Тебе гэтую ахвяру хвалы, и они так само и Тебе приносят за себя и за всех своих близких, за откупление своих душов, за надею на избавление и уратование, возносит свои молитвы до Тебе, до Бога вечного, живого и правдивого. У едности с усім костелом, у первый день Ты, неколи Иисус Христос воскрес, и спасал на апостола Духа Святого, найперв спашанную вспоминаем благословленную заущенную Пану Марию, Мать Бога и Пана нашего Иисуса Христа, а так само святого Юзефа, обранника наисвятейшей Паны, святых апостолов и мучеников Твоих, Петра и Павла, Андрея и всех святых Твоих. Раз их заслуги и молитвы, нехай во всем оховывая нас Твоя опека. Пане, ласкаво прими просим эту ахверу от нас, Твоих слугов, и от душечами Твоей, заховай дни наши в Твоим супокое, збав нас от вечного осуждения и долучи до Твоих выпрямок. Просим Тебе, Боже, мудростью своего благословления, освяти эти дары, учини досконалую и милую Тебе ахвяру, как стали чали для нас телом и кривёю Твоего наимилейшего Сына, Пана нашего Иисуса Христа. Напередали муки, и Он узял хлеб у своей святые и достойные руки, поднял очи до неба, до Тебе, Бога, своего Отца Всемогутного, и подяку Тебе, спадаючи, благословил, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте с этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Подобным чином по вечеру взял гэты божественный келих у своей святые и достойные руки. Знов Тебе подяку складаючи, благословил и подал своим учням, кажучи: «Берите и пейте его все, бо гэта есть келих крови моей нового и вечного заповеда, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Гэта чините на мою память».
это я себе. Совершаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего престоления. Пане, мы слуги Твои и Твой Дух Святый, успоминаючи благословенную муку и воскресение, а так само хвалебным небошествие Иисуса Христа, Сына Твоего Пана нашего, складая на святейшей вере Твоей, с Твоих даров и щедротов, от веру чистую, от веру святую, от веру беззаганную. Хлеб святый жития вечного и келих вечного избавления. Узгляни милостивый и спогадно, и ласкаво прими ей, як приняв дары праведного слуги Твоего Авеля, ахверу патриарха нашего Авраама и святую да беззаганную ахверу, якую принес Тебе наивысший святак Твой Мельхиседек. Покорно просим Тебе, всемогутный Боже, загадай своему святому анелу занести эту ахверу на Твой небесный алтарь, продавлячи Твою Божьей величи, щоб завжди ми, які удільничимо в этой ахвері алтара, і приймаємо найсвятейшее тело и кровь Сына Твоего, отримаем щедрое небесное благословение и ласку. Памятай, Пане, так само про слугов Твоих, які одошли перед нами со знаком веры и спять успокой. Просим Тебе, Пане, да имя всему, кто спочиває у Христе, пребывать вместе с утешения, святла и супокою. Так само и нам, грешным слугам Твоим, які сподіваються на великую милосердность Твою, будь ласкав дать уделу едности с Твоими святыми апостолами и мучениками, с Ядом, Стефаном, Матеем, Варнавом и всеми святыми Твоими. Веди, просим нас в их супольность, не для наших заслуг, а дякуючи Твоему пробачению. През Христа, Пана нашого, про якого Ти, Боже, ущедрий добро Ти неоспинно створаєш, освячаєш, оживляєш, благословляєш і нас ими наделяєш. През Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у едности Духа и Святого, уща пошана и хвала, бразуще веки вечные. Отримали мы Духа Святого, який нас учинив дітьми Божими, тому осмілюємося казати. Передайте ближнему знак супокой. Боже,
Вось баран Божий. Вось той, хто бере на себе грехи світ. Щасливі, покликані на вечір Його. Я не рад, как ты пришел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Благослови душа моя Пана, и не забывай про все Его добродейства. Молимся. Твоя Боже, мы променили святейший сакрамент Христа муки Твоего Сына. Уже никакой Ты дарил невыказной любовью восприем нашему избавлению.
Прощу Господні батькові Святої Павла Марії, Теофима и Ганна. И которые тоже сегодня день прекрасно поддерживают молодую день. Тут у нас еще молодые, потому что молодые годы меня, при своей возможности свидетели, кроме которые заменили души Теофима, и такие души Ганна, Анура, сестра. Кроме того, которые служили исполнителю Христофора, по-моему, признана Роберт, Самка, Франциско, William, брат Христофора. Так написалось. Приветствую Христофора. Слава с вами. И хай благословляет вас Бог, Отец и Сын